Це знаєте, що коли вже понімаєш, що на базарі нікого немає, прямо вдома, і можеш подарувати Борису ані цвіти, то потім забрати. Ти його танцюєш. Я люблю віджання. Що тобі дарю цвіти? Скажи, я. Мама, а ну так, відомо, що з дівочки вчились відтурити віджання, ділаємо бок. Знаєш, що таке віджання? Ти можеш палити і вікна, і замітаю. А твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі. Що робить движення? Ова, а ви колись бачили, коли ти танцюєш? Все в порядку. Наші, кинь мені вазу на голову. Мира і добра. Виключай коця.